Користувач соціального таксі Андрій Мецицький – інвалід по зору першої групи. Розповідає, що користується послугами соціального таксі вже рік. Раніше не користувався, бо в мене дружина незряча, я якби не мав потреби, потім попробував, що це дуже зручно. Зараз дуже часто користуюсь, пару разів на тиждень. Це хлопчик Орест, у нього ДЦП. І майже щодня Аліні Лоєвській разом із сином доводиться їздити на процедури. Так як ми в іншій кінці міста їздимо постійно чи на масаж, чи на іпотерапію, займаємося на кониках, ось зараз звідти якраз їдемо. І коли ми беремо візок з собою, він дуже важкий, цей інвалідний візочок спеціалізований для дітей, біля 50 кілограм, просто мені його нереально складати, розкладати і підіймати. А ці водії, вони дуже такі привітні, допомагають, і візочок допоможуть і зняти, і покласти, і двері відчинять. З 2016 року у місті Хмельницькому діє соціальне таксі, каже начальник управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. З ініціативи нашої міського голови, і волонтерів, і громадської організації «Світ без бар'єрів», і є сьогодні фонд «Карітас», якийсь до того десь щось приклав. Тому була така ініціатива, вона була підтримана і депутатами міської ради. У 2019 році для надання послуг соціального таксі з міського бюджету взяли 780 тисяч гривень. Цього ж року ця сума збільшена, додає Слов'ян Воронецький. Є кошти, які виділяються на протязі тих 4 років, фінансове забезпечення було і є. І у 2020 році є 826 тисяч є в нас сьогодні бюджет. Якщо буде не вистачати, звичайно, ми ще додамо через сесію міської ради, тому немає ніяких проблем. У нас було 3 машини, в цьому році додали ще 2 машини. Кожного місяця послугами соціального таксі користується 60-70 осіб, розповідає диспетчерка Наталія Соколовська. Додає про зміни, які відбулися у роботі соціального таксі. З липня 2020 року ми маємо можливість перевозити не тільки людей на візках, а всіх людей, які цього потребують, і є люди з інвалідністю першої групи, так, дітки-інваліди, і також інші особи, які цього потребують, вони можуть в управлінні праці написати заяву на комісію. Комісія розгляне цей випадок, чи дійсно їм потрібна ця послуга. Наталія Соколовська розповідає про подання заявок на користування послугами соцтаксі. Заявки приймаються більш ніж за 3 дні до виїзду, не менш ніж за добу до виїзду, тому що ми попередньо складаємо графік логістичне розміщення, що нам було машинам легше пересуватися. Ми реєструємо заявку відповідно до людини, який треба час, куди вона хоче їхати. Ми маршрут узгоджуємо попередньо. За словами начальника управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'яна Воронецького, на обліку перебуває 418 осіб з порушенням опорно-рухового апарату, а саме особи з інвалідністю першої групи – 206, особи з інвалідністю другої групи – 112, особи з інвалідністю третьої групи – 23, діти з інвалідністю – 77. На сьогоднішній день розширено категорії одержувачів даної послуги, додавши осіб з інвалідністю першої групи, діти-інваліди на обліку – 208 осіб. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.